Що мені... So
谁站了Тихо, до сюда, до сюда.
стратегія господарювання. Прийом. Вкладати гроші в стоку і не мене інші. Вкладати гроші в стоку і не мене інші. Що тебе? Вен! Ев! Ев!
Хам не гадачи. Когда ты мочишь, вона не за ичи. Хам не гадачи, когда ты мочишь, вона не за ичи. Жим! Нажми! Нажми!
Слушайте, я делаю цена на что до приема. Ушина, ред эмоций, соком энергетичен. Ушина, ред эмоций, соком энергетичен. Что ты делаешь, что ты делаешь?
Sorry, Vasa, are you going to watch for your son? Sorry, Vasa, are you going to watch for your son? Sir! Hip! Hip! Cada demônio de uma. Что вы научите, чувак? Жень! Жень!
що те вели, що ми вхідували. Кто тебе?
Amen. Раз. Як мене плече? Симфай. Сенсей. О, сенсей. Ну як? Як нас плече? Сенсей, будь ласка. Хто, тобі що ти не буде? Сенсей. Ей! Класом. Направо. Пожди! Hey!
Let's get it!
tehnika od sebe šalajan. Hamni handajši, kada te moći, šegrana je ni. Hamni handajši, kada te moći na ni. Zvijek! Hey!
Yeah.
te gledaj. Zvijek! Hey!
Те дійто лицем до шамена. Що ми ночі чували?
Редактор.